Тихо над річкою, тихо над річкою, в ніченьку темною Спить зачарований ліс, ніжно шепоче він казку таємною, сумно зітха верболіс. нічка розсипала зорі злотистії, он вони в річці на дні. Плачуть берези по той бік среблистії, стогне хтось тяжко в вісні. Що йому мариться щастя улюблене в хвилях зрадливих життя. Може, то серце нудьгує загублене, просить шука вороття. Важко навіки минулому зникнути, нічка зітхає, мовчить, страшно і сумно, і хочеться скрикнути, пітьму зловісно збудить.